Зараз побачимо Андрія. Так, бачу Андрія. Андрію, доброго вечора. Доброго здоров'я. Я так розумію, що є ухвалена, ми прочитали твій твіттер насправді, про те, що ухвалена більше 150 голосів, та підтримала, здається, резолюція по Україні. Це саме той, та резолюція, саме той текст, якого хотіла українська делегація, саме той текст, який хотіла Україна. Є результат, ми цим результатом задоволені, настільки, наскільки взагалі можна бути задоволеним в цій ситуації, коли у нас є окупований Крим. Але загалом ця резолюція, вона відтворює всі найважливіші для нас моменти. Визнається легітимність українського уряду, визнається дуже важлива роль українського парламенту, який прийняв на себе відповідальність у розв'язанні кризи. Засуджується насильство з боку влади під час по відношенню до активістів Євромайдану. І дуже важливо, є цілий ряд позицій, які не тільки жорстко засуджують військову анексію Криму, але також, наприклад, прийшла окрема поправка про те, що парламентська асамблея Ради Європи закликає Росію вивести взагалі повністю всі війська з Криму, включно з Чорноморським флотом, оскільки Росія зараз денонсувала цю угоду із Україною. Одним словом, я думаю, що це той випадок, де моральна підтримка, моральна солідарність була конвертована і в досить жорсткий документ, який зараз важливий для України. Я так розумію, дуже багато поправок подавали саме російська сторона, хоч одна з них пройшла, якщо пройшла, то якого змісту? Атмосфера була дуже напружена. Той, хто дивився трансляцію, бачив, що фактично по кожній поправці це була рубка між представниками російської делегації і союзниками, і між тими, хто представляв Україну, Європу, традиційну Європу. І я вперше сьогодні виступав на парламентській асамблеї Ради Європи, тому для мене це нова атмосфера, але мої соратники по делегації, вони кажуть, що давно вже не бачили настільки жорсткої рубки і жорсткої дискусії по резолюції. Думаю, що завтра буде ще жаркіше, тому що завтра буде обговорюватися питання про позбавлення російської делегації права голосу тут, у Страсбурзі, на ПАРЄ. Наскільки це, до речі, болючий удар для Росії, наскільки це серйозний жест? Звичайно, це удар по самолюбству, і звичайно, що ніхто просто так не збирається завтра здаватися. Я маю на увазі російську делегацію. Вони дуже активно працюють. Зараз в ці години збираються поправки, нові поправки, які мають ускладнити завтрашнє рішення. Ну і ми тут всі здивовані виступом представника партії Угорщини Йобик, який висунув претензії на Закарпаття, територіальні претензії під час виступу. Чи правильно ми це зрозуміли? Абсолютно зухвалий виступ, який був дуже жорстко сприйнятий багатьма людьми в залі. Тут і тупали, і були різні вигуки. І це абсолютно неприйнятна річ. І я думаю, що свої висновки повинно зробити і Українське міністерство закордонних справ. Такі речі вимагають реакції. Окей, дякую дуже. Андрій Шевченко до нас включався зі Страсбургу. Успіхів вам, Андрію. Так, тут Юрій Мірошниченко передає вітання. Отже...